Коли на святковому столі з'являється баночка червоної ікри, то миттю перетворює звичайну вечерю на свято. Ці маленькі помаранчеві перлини, які лускають на язиці солоним вибухом океану, пройшли неймовірний шлях від простої рибальської їжі до символу розкоші і достатку. Історія червоної ікри – це історія про те, як дари холодних тихоокеанських вод об'єднали культури континентів і дісталися до українських новорічних столів. Задовго до того, як червона лососева ікра стала відомою, людство вже високо цінувало рибну ікру. Археологічні знахідки свідчать, що ще 3000 років тому фінікійці, народ мореплавців із території сучасного Лівану, опрацювали технології засолювання і сушіння ікри кефалі. Вони поширили це мистецтво по Середземномор'ю, зокрема в давньому Єгипті, де на муралах уздовж Нілу збереглися зображення рибалок, які готують ікру. Дослідники підтверджують, що вже 2400 року до нашої ери єгиптяни і фінікійці готували ікру осетрових риб із сіллю і оцтом. Греки і римляни підхопили цю традицію. Навіть відомий нам усім величний Аристотель у 4 сторіччі до нашої ери захоплено писав про таці з ікрою на бенкетах. Та червона ікра – це особлива історія, яка починається не у палацах імператорів, а в суворих умовах північних широт, де людина і лосось існували в гармонії упродовж тисячоріч. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. На протилежних берегах Тихого океану на Камчатці і Алясці корінні народи – ітельмени, коряки, алеути – побудували свою цивілізацію навколо лосося. Для них ця риба була не просто їжею, а священним даром природи, центром духовного життя. Ітельмени, які жили у південній частині Камчатського півострова, створили цілу релігійну систему, пов'язану з лососем. Вони поклонялися богові Хантаю – напівлюдині, напіврибі, чийого дерев'яного ідола встановлювали обличчям до річки восени під час нересту. Перед ним приносили дари, дякуючи за рибу, яка прийшла, а потім улаштовували фестиваль урожаю. Щоліта, коли мільйони лососів поверталися з океану до річок, щоб відкласти ікру, корінні народи збиралися біля води. Вони створили витончені техніки риболовлі. Використовували пастки, загати, вручну витягували рибу з води. Найякіснішу рибу спрямовували на засолення і сушіння для зимових запасів. Менш якісну – на харч собакам, а ікру збирали як особливо цінний продукт. Ці народи знали про лосося все. Вони розуміли, що риба завжди повертається до того самого місця, де народилася, долаючи сотні кілометрів супроти течії. Вони знали, коли прибуде кожен вид, і шанобливо ставилися до цього циклу життя. Для них ікра була не просто їжею, це було втілення майбутнього життя, символ відродження і безперервності природи. На територіях України і у слов'ян загалом червона ікра мала цілком інакший старт. До 19 сторіччя більше цінували чорну осетреву ікру чи кав'яр, яку мало хто на власні очі бачив, звісно ж, і щучу, яку називали жовтою. Вона теж була досить дорогою. Ще від 15 сторіччя ікра посідала почесне місце у слов'янській кухні для заможних осіб. Її подавали на окремому столі серед холодних закусок перед основними стравами. Справжній прорив у технології заготівлі червоної ікри стався на початку 20-го сторіччя. За часів Російської імперії засолювачі винайшли новий метод. Замість сухого засолювання почали використовувати насичений розсіл кухонної солі. Ікру відокремлювали від плівки і калібрували крізь тонку сітку. Так народилася зерниста лососева ікра, продукт, у якому кожна ікринка була відокремлена від решти, не злипалася, зберігала форму і мала чудовий вигляд. Новий продукт миттю підкорив Японію. На початку 20-го сторіччя там виник величезний попит на лососеву зернисту ікру. Японцям сподобалися її вигляд і смак. Саме тоді поширилася назва червона ікра, щоб відрізняти її від решти видів. У совєтські часи червона ікра стала символом дефіциту і престижу. Її продавали лише в одному форматі – у банках по 140 грамів, які можна було дістати лише за блатом або у спеціальних крамницях. У 70-80-ті роки мати на столі бутерброди з червоною ікрою було ознакою заможності і статусу. Та й нині це все ж таки радше символ достатку, ніж просто продукт. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані.
Цікавий парадокс. Японське слово «ікора», яким позначають червону лососову ікру, походить від слова «ікра». Для Японії лосось і його ікра завжди були важливою частиною харчування. Та саме нова технологія засолювання допомогла перетворити цей продукт на делікатес, який став невід'ємною частиною японської кухні. Сьогодні ікора – це один із найпопулярніших інгредієнтів для суші і сашимі. Яскраві помаранчеві ікринки не лише прикрашають страви, а й додають їм соковитості і солонуватого смаку океану. Японія сьогодні закуповує приблизно 50% світового обсягу червоної ікри. Це не випадковість. Дослідження показують тісний зв'язок між споживанням морепродуктів, зокрема ікри, і довголіттям японців. Наукові спостереження свідчать, що регулярне вживання червоної ікри хоча б раз на тиждень може продовжити життя завдяки високому вмісту омега-3 жирних кислот і антиоксидантів. Коли ми кажемо червона ікра, то насправді маємо на увазі ікру різних видів лососових риб. І кожна з них унікальна. Основні види походять від риб родини лососевих, які мешкають у холодних водах Тихого океану і не ростяться в річках від Аляски до Камчатки. Ікра горбуші найпопулярніша і найдоступніша. Середнього розміру ікринки зо 5 мм мають яскравий помаранчевий колір. Оболонка тонка, легко лускає при перемішуванні, утворюючи ароматний сік. Смак універсальний, подобається майже всім. За видобутком горбуша – безперечний лідер. Ікра кети – це справжня аристократка. Великі ікринки по 6-7 мм правильної кулястої форми яскраво-помаранчевого кольору з червоним відтінком. Усередині кожної ікринки добре видно темну плямку – зародок. Смак тонкий, вишуканий, без гіркоти. Саме її найчастіше використовують для прикраси страв завдяки зовнішній презентабельності. Ікра нерки – найменша за розміром 2-3 мм, темно-червоного кольору. Смак тонкий і ніжний, із легкою гіркуватістю, що надає їй пікантності. Нерка близька до зникнення через надмірний промисел, тому її ікра стала рідкісною. Ікра кижуча, якого ще називають срібним лососем. Середнього розміру десь на 3-4 мм. Темно-червона, з вираженою гіркуватістю смаку. Гурмани цінують її за насичений аромат. Ікра чавичі. Найбільша до 7 мм і найдорожча. Чавичу називають королівським лососем, і її ікра виправдовує цю назву. Яскраво-червоні ікринки мають ніжний смак і порівняно тонку оболонку. Цю ікру вважають дефіцитом на ринку через обмежений вилов. Ікра форелі – одна з найдрібніших, лише 2-3 мм від помаранчевого до червоного кольору із золотавим відблиском. Оболонка щільна. Саме форелеву ікру дедалі частіше виробляють на фермах у різних країнах світу. Процес створення якісної червоної ікри – це поєднання давніх традицій із сучасних технологій. Усе починається влітку, коли лососі масово йдуть на нерест. Основні райони видобутку – це Аляска, Камчатка, Сахалін, Норвегія, Чилі і Японія. Найважливіша річ – це вилов риби у правильний час. Ікра мусить бути зрілою, проте самиця ще не має відкласти її. Досвідчені рибалки знають, коли саме підійти до річок. Після вилову рибу негайно охолоджують. Температура має становити від 0 до 2 градусів за Цельсієм. Ікру дістають упродовж кількох годин після вилову. Це критично важливо для збереження свіжості. Далі ікру відокремлюють від плівки, ястика, промивають у солоній воді і калібрують. Малосольний метод засолювання означає використання мінімальної кількості солі на 2,5–3,5%. Це зберігає натуральний смак і соковитість ікринок. Певні виробники додають консерванти для продовження терміну зберігання, проте найякісніша ікра містить лише сіль. Швидкість – ключовий фактор. Від вилову до консервації минає тільки кілька годин. Саме тому найкращу ікру виробляють безпосередньо у місцях лову – на Алясці чи Камчатці, де заводи розташовані просто біля місць нересту. Цікавий факт. Найбільший виробник і експортер червоної ікри сьогодні – це Чилі, де розвинена аквакультура лосося. Однак поціновувачі вважають, що найліпша ікра дика, наприклад, із Аляски, де риба росте у природних умовах і харчується креветками, що надає ікрі яскравого кольору. Цікава особливість українського ринку. Якщо уважно прочитати етикетки на банках із ікрою в наших магазинах, то можна помітити написи «Виробник Україна» чи «Вироблено в Україні». Це спантеличує, адже у Києві немає океану,
а у Дніпрі лососі не водяться. У чому ж річ? Насправді більшість червоної ікри, яку продають в Україні, імпортують у бочках із Аляски чи Чилі, а потім фасують на українських підприємствах. Такий підхід – це світова практика. Він дає змогу продовжити термін зберігання і адаптувати продукт до місцевих стандартів. Український ДСТУ чітко регламентує, які консерванти можна використовувати, забороняє змішування ікри різних видів риб і встановлює вимоги до якості. Проте за минулі роки в Україні почали розвивати власне виробництво форелевої ікри. На форелевих фермах у Карпатах і на Поліссі вирощують форель, яка дає невелику, зате якісну ікру. Це локальний продукт, свіжий і екологічний, який поступово знаходить свого покупця. Традиції споживання червоної ікри в Україні сформувалися під впливом совєтської культури. Ікра прикрашає новорічні і великодні столи, її подають із білим хлібом і маслом. На відміну від скандинавських країн, де ікру їдять регулярно як звичайний продукт, в Україні вона залишається святковим делікатесом, символом свята й достатку. Червона ікра – це не просто смачно, це справжня бомба корисних речовин. У 100 грамах ікри міститься 30-32 грами високоцінного білка, який організм легко засвоює. Для порівняння в яловичині 19,5 грамів, у сирі до 18 грамів. Тобто ікра майже вдвічі перевершує м'ясо за вмістом білка. Омега-3 жирні кислоти, яких у червоній ікрі дуже багато, це речовини, яких організм не може виробляти самостійно. Вони знижують рівень холестерину, зміцнюють серцево-судинну систему, поліпшують роботу мозку і пам'ять. Дослідження 2025 року показали, що регулярне споживання ікри знижує ризик серцевих захворювань на 20%. Ікра багата на вітаміни А, важливий для зору, Д, зміцнює кістки, Е, антиоксидант, зберігає молодість шкіри, групи Б, підтримують нервову систему. У 100 грамах ікри містяться 2 добові норми йоду для дорослої людини. Це критично важливо для роботи щитоподібної залози. Мінерали у складі ікри – кальцій, калій, магній, залізо, фосфор, селен – роблять її універсальним продуктом для підтримки здоров'я. Залізо допомагає при анемії. Селен – це потужний антиоксидант. Фосфор потрібний для кісток і зубів. Те, що впродовж тисяч років було повсякденною їжею рибалок і корінних народів півночі, за кілька сторіч перетворилося на символ розкоші і престижу. У 13 сторіччі європейські королівські особи і монархи зробили ікру частиною своїх бенкетів. Її стали асоціювати з багатством і владою. До 19 сторіччя французький шеф-кухар Марі Антуан Карем, про якого ми зробили дуже цікаве відео, привіз із Російської імперії до Європи традицію подавати ікру як окрему закуску на початку обіду. Так ікра увійшла до високої кухні і посіла своє почесне місце у меню найвишуканіших ресторанів світу. У 20 сторіччі червона ікра пережила демократизацію. Розвиток технологій консервування упродовж 1920-х років зробив її доступнішою. Сьогодні, завдяки аквакультурі і сталому рибальству, червона ікра перестала бути продуктом винятково для еліти. Вона доступна в супермаркетах, хоча й досі зберігає імідж святкового делікатесу. Сьогодні перед виробниками стоїть виклик балансу між традиціями і екологією. Дикі популяції лосося в певних регіонах скоротилися через надмірний вилов. Чавича, наприклад, близька до зникнення, тому дедалі більше уваги приділяють сталому рибальству і розвитку аквакультури, яка допомагає задовольнити попит без шкоди для природи. Червона ікра – це більше, ніж делікатес. Це історія про виживання, про шанобливе ставлення до природи, про те, як маленькі помаранчеві ікринки об'єднують культуру і покоління. І поки океани залишаються чистими, а лососі продовжують свою епічну подорож на нерест, червона ікра прикрашатиме наші столи, нагадуючи нам про красу і велич природи, яку ми маємо зберегти для майбутніх поколінь.